Росія фактично вийшла з Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час міжнародних збройних конфліктів. Президент Путін підписав закон, за яким Федерація не визнає статтю, яка встановлює юрисдикцію ООН виконувати роль судового органу. Відповідно, організація відтепер не зможе судити Москву за порушення прав цивільних громадян під час війни. Нагадаю, напередодні у Гаазі почалися перші слухання за позовом України проти Росії щодо порушення імунітету трьох українських суден та членів екіпажів. Процес відбувся у закритому режимі. На засіданні вирішували процедурні питання, часові рамки, доступ до матеріалів і регламент трибуналу. Згодом розпочнеться розгляд справи по суті. В українському МЗС раніше висловлювали сподівання, що суд визнає факт порушення Росією міжнародного права і зобов'яже Москву сплатити відшкодування.